Лот номер 10. Жіноча білизна. Пасіоната плюс Шанталь плюс Фемілє. Це французька білизна. В лоті 39 одиниць. По найкращій ціні в Україні 5,75 євро за одиницю. Розміри в лотах різні від 75 до 100. Основа лота – це бюстгальтери та кілька одиниць будуть трусики. Найбільше в лоті пасіонати, далі шанталь і найменше одиниць буде по фемілє. Ось зараз ми показуємо трусики шанталь. Шанталь бюстгальтер. Трусики пасіоната. Пасіоната. Бюст також цей пасіоната. Пасіоната. Шанталь. Пасіоната. Комплект від пасіонати. Пасіоната. Дві одиниці від Фемілє в різних розмірах. Пасіоната. Фемілє. Навіть... А, ні. Бюстгальтер пасіоната. Трусики від пасіоната. Цей бюстгальтер пасіоната. Пасіоната також. Пасіоната. Шанталь. Шанталь. Спортивний комплект від пасіонати. Пасіоната. Зараз ми будемо показувати 4 бюсти від пасіонати. Вони є в кожному лоті і вони в різних розмірах будуть в лоті. Наступна одиниця. Шанталь. І остання одиниця. Шанталь. Лот номер 10, 39 одиниць, може бути ваш.